Ось ще одні заблудші душі на Україні, нахуй. Ей, сука, звідси. Єбать, я дуло шатаю, диви. Я дуло в рулю, єбать. А? Нормально. Та, ще раз. Та ну таке, єбать. Єбане, ні? Єбане. Єбанет? Єбане. Не должно. Хули отходиш? Короче, водила кричав Ярик, бачок утік. А як вони сюди приїхали, цікаво. Ой, ще найбнуться не хватає. Дивись, Коль, твій кардан. Оце дало житті танку.